Христос Воскрес! Дорогі Христі, брати і сестри, сьогодні, 28 травня 2022 року, Україна переживає уже 94-й день всенародного спротиву, відкритій російській агресії проти нашого народу і нашої держави. І ми дякуємо Збройним силам України за те, що прожили останню ніч і можемо зустрічати новий ранок. Україна упродовж цього останнього дня і цієї ночі знову спливала кров'ю. Дуже важкі бої ведуться, зокрема, на Донбасі. Там ворог сконцентрував усі свої сили. Війна йде на землі, в небі, на морі. І таке враження, що диявол використовує усі можливі військові інструменти для того, щоб нищити життя на території України, щоб вбивати. Важкі бої йдуть на Луганщині. Дуже інтенсивна атака відбувається довкола міста Сєвєродонецька, який вистояв ще одну ніч, незважаючи на неповне оточення. Важкі бої йдуть так само на півдні нашої батьківщини. Дуже потужним ракетним ударом було завдано їх по території Запорізької області, Дніпропетровської області. Але, незважаючи на такі тяжкі моменти, Україна не втрачає надії, тому що ми молимося. Ми віримо у Воскресіння. Ми є ті, що відчуваємо, що справді лише Божа сила і загальнолюдська, всесвітня, міжнародна підтримка України дає нам можливість ефективно зупиняти і перемагати нашого ворога. Сьогодні я би хотів з вами роздумати над ще одним гріхом, який ми називаємо гріхом, який ми можемо отримати, стати співучасниками зла цього гріха нашого ближнього. Ми продовжимо роздуму над серією «Чужі гріхи». І серед них є один дуже особливий і особливо небезпечний сьогодні. Цей гріх каже «гріх хвалити». Коли ми говоримо про похвалу, зокрема, похвалу гріха, йдеться про щось дуже більш глибше і серйозніше, аніж про вислови якоїсь симпатії чи навіть інтелектуальної підтримки. Хвалити в християнському сенсі означає бажати стати таким, яким є той, якого ти хвалиш і прославляєш. Тому-то ранні християни готові були йти на смерть, але щоб не хвалити ідолів. Готові були вмирати, але не принести кадильну жертву римському імператорові. У книзі «Откровення», яка завершує священне писання, ми бачимо, що Антихрист буде вимагати від людства похвали. Буде вимагати, щоб його вчинки хвалили так, як люди хвалять Бога. І кожного разу, коли ми хвалимо злочини, або намагаємося розтлумачити іншим, чому саме так в даній ситуації потрібно було діяти. Кожного разу, коли ми хвалимо диктаторів, які мають руки занечищені людською кров'ю. Кожного разу, коли ми хвалимо зло, ми стаємо співучасниками того зла через нашу хвальбу. Каже пророк Ісаїя: горе тим, які зло добром, а добро злом називають. Дуже часто ми не усвідомлюємо собі,
навіть того, що ми справді є в небезпеці хвалити зло і хвалити гріх. Тому християни усіх часів і усіх народів кажуть, що єдиному Богові належить усяка слава, честь і поклоніння. Сьогодні справді ті злочини, які діються в Україні, є гідні одностайного засуду. Той, хто сьогодні, чи то на міжнародному, чи економічному, чи навіть церковному рівні, намагається оправдати, підтримати чи похвалити дії російських злочинців, на жаль, наражений на небезпеку отримати провину саме цього гріха, про який ми сьогодні роздумуємо. Давайте ми будемо дуже уважними над тим, про що ми говоримо, що хвалимо, кого превозносимо, кого ставимо як за взірець, гідний для наслідування. Бо нашою похвалою ми примножуємо моделі злочинної, грішної поведінки. Боже, дай нам Твого Духа Святого, який є Духом прослави. Навчи нас славити тільки Тебе єдиного. Навчи нас, християн, нового часу проголошувати, що тільки Богові належить всяка слава і честь. Боже, благослови усіх тих, які чинять добро. Дай нам сили для того, щоб прославляти, хвалити героїв, героїв любові до Бога і до ближнього нашого часу. Боже, у Твої руки поручаємо міста і села українського Донбасу. У Твої руки поручаємо життя і здоров'я захисників України. У Твої руки поручаємо життя усіх тих, які опинилися на окупованих територіях і не мають більше ні від кого надії отримати допомогу. Боже, благослови Україну. Благословення Господні на вас, того благодаті і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!